Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді ножі від легендарної американської компанії Microtech. Компанія Microtech Knives була заснована у 1994 році в місті Веро-Біч, штат Флорида, і веде свій родовід від маленької майстерні, яку тоді заснував слюсар-механік, а нині майстер, інженер і конструктор Ентоні Марфіоне. На сьогоднішній день ножі Microtech міцно займають лідируючі позиції на світовому ринку, зберігаючи ті якості, які дозволили компанії стати брендом зі світовим ім'ям. Це безкомпромісна надійність, виняткова якість і увага до деталей. Візитною карткою компанії стали ножі з фронтальним викидом клинка, що отримали широку популярність у кінематографі завдяки швидкому та ефектному механізму відкриття. Однак у подальшому модельний ряд суттєво розширився. Сьогодні ми представимо вашій увазі лінійку ножів Microtech, відому як Automatic OTF, Out the Front Knives, тобто автоматичні ножі з фронтальним викидом клинка. В асортименті компанії IBIS на даний момент представлено три серії – Ultratech, Cypher та Halo 6. Halo 6 в перекладі з англійської – Aureole – шосте покоління, що відрізняється від попередніх версій додатковими функціями безпеки та оновленим механізмом відкриття. Ніж відкривається за допомогою комбінованої текстурованої кнопки з повзунком. Щоб привести ніж у робочий стан, потрібно сунути повзунок вниз і натиснути на кнопку. Для закриття ножа потрібно повторно натиснути на кнопку, іншою рукою звільнити фіксатори з зацепів і потягнути за хвостовик в нижній частині руків'я. Далі відпускаємо кнопку і повертаємо хвостовик у вихідне положення. Перейдемо до характеристик. Загальна довжина ножа – 267 мм, довжина клинка – 111. Це один з найбільших автоматичних ножів. Клинок виготовлено з порошкової сталі преміум-класу М390 виробництва компанії Bjoerler Uddeholm. На клинок нанесено країну-виробник, логотип компанії Microtech, назву моделі і позначення форми клинка. Руків'я виконано із авіаційного алюмінію з захисним антикорозійним оксидуванням чорного кольору. У верхній частині зображено логотип у формі кігтя. Руків'я має витончений дизайн, враховуючи загальний розмір ножа. В місцях утримання передбачені об'ємні насічки. Ніж лежить в руці зручно, впевнено та надійно.